У Хусті на черговому засіданні міської ради зібралися 28 місцевих обранців, аби ухвалити важливі для громади рішення. Розпочали обговорення з бюджетних питань, а саме виділення матеріальної допомоги родинам захисників, кошти на реабілітацію після поранень, а також підтримку у вигляді фінансів на поховання. Частина бюджетних коштів виділена на матеріальну допомогу нашим пораненим міських, їх у нас 27. Сьогодні ми виділили кошти, це по 50 тисяч гривень на кожного, у нас така прийнята програма. І на поховання по 100 тисяч, у нас було двоє загиблих, на жаль, у нашій територіальній громаді. І це ми завжди тримаємо на контролі. Також були кошти, матеріальна допомога у нас була сьогодні виділена на важкохворих, онкохворих людей. І, звичайно, це, що стосується соціальної такої підтримки наших військових і також наших людей, які мають проблеми з захворюваннями. Забезпечили коштами й заклади освіти, що потребують облаштування сховищ. Ми приймали субвенцію з обласного бюджету для двох закладів освіти, де в нас будуть будуватися укриття. І, звичайно, що був невеличкий розподіл біля 4,5 мільйонів. Це власних коштів, надходжень, які ми розподілили. В основному ці кошти були розподілені на освіту, на деякі об'єкти, які в нас іде і ремонт, і будівництво, і проєктування. Обговорили й питання, що стосуються обслуговування доріг та забезпечення благоустрою громади. Так, фінанси спрямують на поточний ремонт доріг в межах населених пунктів, а також капітальне відновлення шляхів у місті. Виділили 3 мільйони гривень на фінансування обласних доріг місцевого значення. Серед них Кошелево-Залом, Драгово-Сокирниця, Іза, Нижнє селище Драгово, Липча-Липовець та виділили також кошти на фінансування доріг комунального значення, це вулиця Павловича, Степана Росохи та Петенька. Однозначно всіх коштів на ремонт цих вулиць до кінця зараз немає, але ми разом з депутатами, з бюджетною комісією шукаємо необхідні кошти для того, щоб хоча б частково почати ремонти цього року. Не оминули місцеві обранці питання у сфері культури. Також додатково виділили 1 мільйон гривень для дофінансування проєкту дороги до руїни Хуського замку. Надзвичайно цікавий об'єкт, який відображає історію нашого міста. Там вже зараз хустяни можуть оцінити краєвиди з замкової гори на місто. Загалом депутати опрацювали 96 пунктів порядку денного та одноголосно проголосували за кожне рішення.